Відповідальність за вибух на весіллі у Кабулі взяла на себе Ісламська держава. Заяву зробили представники терористичного угруповання. Нагадаю, у суботу під час весільної церемонії в одному з готелів Кабула підірвався смертник. Загинули 63 особи, близько 200 поранені. Це вже другий напад в афганській столиці за останні півтора тижні. 10 днів тому здетонувало авто поблизу поліцейської дільниці. Тоді загинуло 14 людей, майже 1,5 сотні отримали поранень. За ту атаку відповідальність взяв на себе Талібан.